Всім привіт! Це Центр туристичної інформації. Вельмишановні лучани, запрошуємо вас завітати до нас і придбати тут квитки на Нічолуцькому замку. Поспішайте, а навіть дуже поспішайте, бо їх залишилося дуже мало. І більше того, скоро вони подорожчають у ціні. Як і кожного року, Ніч у Луцькому замку обіцяю здивувати цікавинками, одначе цьогоріч будемо мати не лише історичні реконструкції, не лише історичні замальовки, а й чимало атракцій і цікавих речей, пов'язаних із сім'єю, із Волинською сім'єю, тому ласкаво запрошуємо вас взяти із собою діток, адже і їм там теж буде доволі цікаво.